Майже місяць, як діють нові штрафи за кермування у нетверезому стані. Та поки що вони не надто лякають водіїв. Принаймні, так вважають патрульні Хмельницького. Ми констатуємо той факт, що водії залишилися на тому самому рівні, тобто біля 5 випадків в день в стані алкогольного сп'яніння. Тому ми не можемо це нічим пояснити. Штрафи виросли, відповідальність водіїв та їхня свідомість залишилася така сама. Очікувалося, що зі збільшенням матеріальної відповідальності кількість порушень на дорогах значно зменшиться. Та не всі водії, вочевидь, усвідомили, що на них очікує і як це вдарить по їхній кишені. Отямлюються у залі суду. За цей період, з 27 липня, до суду надійшло 59 справ стосовно вчинення особами правопорушень, які пов'язані з керуванням транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. За цей період судом уже розглянуто 5 справ. Усіх осіб притягнуто до адмінвідповідальності та призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 10 200 гривень, а також позбавлено цих 5 осіб права керування транспортним засобом строком на 1 рік. Усі решта справ призначені на різні дати і перебувають поки що в провадженні суддів. Допоки у судах приймаються рішення, пересічні краяни нововведення вітають. Дуже багато водіїв, що таких треба не то, що штрафувати, а якщо п'яний взяли його, значить, за то місце і одразу в каталажку. Все. Більше тут нічого не вийде. З цими нашими їздовими, вони ж не вміють їздити. Понімаєте? Я сам водій і знаю, що це таке. От, машина є, а щоб так їздити п'яним, та ще й людей давити, вибачайте, за це тільки смертні казни. Просто у нас по движению, що в стране, що в городі, безпредел. Пускай учаться. Я сам водитель, так що повністю підтримую. Хоча б от машина стоїть припаркована, не так, як положено. Ми підтримуємо це. Навіть треба ще не тільки за не тільки нетверезому стані, а ще за те, що не дивляться зеркала і їдуть як хочуть, де хочуть, і їх ніхто не контролює на даний момент. Хоча зараз вроді би як ввели як місячник, чи як він там називається, безпеки на дорогах, ну все одно у нас водії як хочуть, так і їздять. Щоправда, правоохоронці налаштовані оптимістично. Мовляв, усі заходи укупі таки мають дати результат.